завершуємо робочий тиждень разом. На часі новини. Далі у випуску про таке. Хочеш їхати – плати. У Запоріжжі на час карантину скасують пільговий проїзд для пенсіонерів. Проти заражень працівники Вельтом Запоріжжя дезінфікують сміттєві баки. Обрабатуємо препаратом ліцензійним. З турботою про найслабших. Запорізькі волонтери влаштували акцію з допомоги пенсіонерам. Станом на 20 березня в Україні лабораторно підтверджено 27 випадків коронавірусу. З них 3 летальні, такі дані надає МОЗ. Найбільших хворих у Чернівецькій області – вже 15. 3 випадки у столиці, по 2 на Житомирщині, Київщині та Дніпропетровщині. По одному факту в Донецькій та Івано-Франківській областях. Також один випадок зафіксовано у Львові. Про це у Фейсбук повідомив мер міста Андрій Садовий. Втім, є й гарна новина. Перший пацієнт, у якого виявили вірус, житель Чернівецької області, вже одужав. У Запоріжжі жодного випадку захворювання на COVID-19 поки що не зафіксовано. Медики закликають українців за перших симптомів респіраторних захворювань обов'язково телефонувати сімейному лікарю, по можливості залишитися вдома та не панікувати. З 23 березня у Запоріжжі тимчасово скасують пільговий проїзд. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова. Пояснив, відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Такі запобіжні заходи необхідні для того, аби знизити загрозу масового захворювання на коронавірус, особливо пенсіонерів. А ще, щоб дати людям можливість більш-менш нормально добиратися на роботу. Мер попросив запоріжців поставитися із розумінням до такого рішення. Прошу запорізьких пільговиків з розумінням поставитися до цих вимушених мір. Це робиться для вашого ж блага. Закликаю всіх містян, залишайтеся вдома, виходьте тільки за крайньої необхідності. Тільки виконання вимог карантину дасть нам змогу не дати розповсюдитися коронавірусу. Міська влада також готує звернення до керівників підприємств Запоріжжя з вимогою забезпечити підвіз своїх працівників на роботу та з роботи за допомогою спеціальних рейсів, а також за можливості переглянути графіки роботи працівників. Також міський голова доручив комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій підготувати звернення до Кабміну. У документі йдеться про можливість розглянути пропозицію щодо перевезення у громадському транспорті понад 10 пасажирів. Наприклад, дозволити транспортування стількох осіб, скільки в автобусі сидячих місць. Робота в умовах карантину. Чимало співробітників компаній змушені нині працювати дистанційно. Юристи запевняють, незважаючи на це, люди мають отримувати повну зарплатню, адже карантин підпадає під прості. Тобто виникли певні умови, через які підприємства змушені закритись. В цей період роботодавець має зберегти середньомісячну зарплату своїм працівникам, адже простій виник не з їхньої вини. А ще є певні умови для роботи мам з дітьми віком до 14 років. Їм можуть надати відпустку за власний рахунок. Тривалість цієї відпустки була 15 днів, передбачена законом України про відпустку екзотом. На теперішній час внесені відповідні зміни до законодавства. І тривалість такої відпустки може бути на весь час проведення карантинних заходів. Діставатись на роботу в умовах карантину громадським транспортом стало складніше. Через це працівники можуть спізнюватись. Є й ті, в кого взагалі немає можливості приїхати на роботу. Для таких співробітників теж передбачена певна система. Щоб уникнути питання невиходу на роботу і звільнення і розірвання контракту в зв'язку з тим, що не з'явились на роботу, встановлені правилами внутрішнього трудового розпорядку час, я вважаю, що на цей період люди повинні звернутися, можуть звернутися з відповідною заявою і отримати відповідну відпустку без збереження заробітної плати. Це не вина в даному випадку людини, що неможливо забезпечити безперебойну доставку людей до місця роботи.
На торговельні мережі, які завищують ціни у магазинах, чекатимуть санкції. Про це повідомив міський голова. Таких заходів доводиться вживати через те, що у соцмережах запоріжці почали обурюватись дорожчанням продуктів у деяких супермаркетах. Мер вже доручив відділу торгівлі перевірити інформацію та терміново скликав нараду із представниками усіх продуктових мереж. Наголосив, в умовах карантину місто тримає на контролі вартість найбільш необхідних продуктів і підняття цін на них є неприпустимим. Міський голова закликає запоріжців фіксувати такі правопорушення та публікувати їх у коментарях під відповідним дописом на його офіційній сторінці у Фейсбук. Отримав від людей багато повідомлень про підвищення цін у продуктових магазинах Запоріжжя. Реагую на кожен такий сигнал. У супермаркети в усі райони міста направлені групи відділу торгівлі міськради для перевірки цих фактів. Терміново збираю нараду з представниками всіх продуктових торговельних мереж. Зазначу, що міська влада тримає на контролі ціни на перелік соціально значущих продуктів. Це 29 основних позицій. Їхню вартість збільшувати я не дозволю нікому. І вже надвечір за розпорядженням міського голови відбулася нарада із керівниками торгових мереж. Обговорювали, чи дійсно ціни у супермаркетах піднялися вгору. Приводом для цього стали повідомлення від самих запоріжців, які скаржились, що ціни на деякі товари підскочили майже вдвічі. Самі представники магазинів стверджують, вартість продуктів соціального набору не підіймали. Аби не допустити зростання цін під час карантину, місто моніторитиме вартість основних продуктів, для цього ходитимуть по магазинам із перевіркою. Також місто планує звернутися до обласної влади, аби супермаркети могли закупати овочі місцевого виробництва. Це дозволить не допустити зростання цін через економію на доставці продуктів. Ми це зробимо і обов'язково попитаємося, щоб вони привезли по приємлівим цінам. Тому що в даному випадку ми будемо говорити про те, що від їх ціни формується ваша ціна. Це все теж розуміють. Якщо потрібно обращення до вашим центральним офісом. Ми це обращення від імені мера, від імені депутата міського совету зробимо. Також радник міського голови зазначив, місто готове допомагати та підтримувати підприємців. Але це повинна бути спільна робота, головна мета якої – не допустити зростання цін в умовах карантину. У разі необґрунтованого підвищення цін міська влада діятиме жорстко. На базі міського центру допомоги Запоріжжя створять спецштаб, який буде забезпечувати продуктами самотніх пенсіонерів та людей з інвалідністю. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова. Також закликав продуктові і аптечні мережі також долучитися і допомогти товарами, а їхню доставку місто візьме на себе. Охочі допомогти продуктами чи у якості волонтера можуть звертатися за телефоном, номер якого ви бачите на екрані. Окрім цього, на рахунок, номер якого також вказано, можна перерахувати кошти. На оснащення медичних закладів і лікарів ми спрямуємо з бюджету міста 100 мільйонів гривень. А в питанні забезпечення людей пільгових категорій продуктами та медикаментами сподіваюся на допомогу всіх небайдужих, зокрема представників бізнесу. З часом, коли штаб набере обертів, матимемо можливість закуповувати та безкоштовно роздавати маски та медикаменти соціально незахищеним прошаркам населення. Разом впораємося з усіма викликами. Консультації онлайн. Співробітники міського та районних управлінь соцзахисту обмежили прийом громадян. Із запоріжцями тепер спілкуються через інтернет, телефоном та у соцмережах. Протягом дня було надано понад 850 консультацій. Щоправда, є випадки, коли городянам необхідно особисто прийти до управління. У таких відвідувачів необхідні документи прийматимуть. Також можна надсилати папери поштою або залишати в скриньках, встановлених в управлінні. Соцзахисту. На сьогодні дуже такої необхідності немає, щоб приходити до районного управління. Я ще хочу звернутися до всіх мешканців міста Запоріжжя. Не наражайте на небезпеку себе, своїх рідних і близьких і працівників районних управлінь. По можливості залишайтеся вдома. Всі соціальні послуги надаються у повному обсязі. Призупинена діяльність деяких відділень міських територіальних центрів соцобслуговування з денним перебуванням людей. Але 8 відділень, що надають соцдопомогу на дому, працюють. Під їхньою опікою близько 2000 літніх людей. Соцпрацівники закуповують продукти, ліки та вирішують питання з оплатою житлово-комунальних послуг.
От все це на сьогоднішній день виконують наші соціальні робітники. Тобто в цілому територіальний центр працює, послуги надаються, такі важливі на сьогодні, життєво важливі. І не одна особа, яка потребує до себе уваги, без уваги не залишиться. Запорізькі патрульні та працівники територіального центру соціального обслуговування запустили гарячу лінію для людей похилого віку. Всім, хто звертатиметься за телефоном, обіцяють допомогу. Наприклад, купити продукти харчування, ліки чи просто надати консультацію. Такі заходи було вжито через карантин, оскільки пенсіонери є найбільш вразливими до коронавірусу. Їм слід залишатися вдома та не виходити на вулицю. Аби звернутися за допомогою, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Ми звертаємося до вас, одиноких людей літнього віку, із проханням, яке зумовлено крайньою необхідністю. Будь ласка, не ігноруйте інформацію про превентивні та обмежувальні заходи щодо поширення коронавірусу. І з усією відповідальністю поставтеся до власної безпеки. Крім оселі та рук, дезінфікувати потрібно і те, що біля будинку. У Запоріжжі працівники Вельтом Запоріжжя здійснили виїзну дезінфекцію. Спецрозчином обробляють не лише самі контейнери, а також територію біля них. Адже через те, що під час карантину люди більше часу перебувають вдома, відходи накопичуються швидше. У місцях їхнього зосередження можуть завестися гризуни та шкідливі комахи, які переносять з будинків інфекції і хвороб. Цього разу дезінфікували контейнерні майданчики у дворах Вознесенівського району. На один бак витрачають кілька хвилин, однак у місті таких майданчиків близько 5 тисяч. Ми фізично не встигаємо одновременно зробити все, тому створена додаткова бригада виїзна, яка обробляє, ну, по мірі своїх сил контейнери. Ну, ми будемо охватувати весь город. Обробляємо ми препаратом ліцензійним дезактин, который разводится в концентрации, допустимой при наружной обработке поверхностей, в частности на улице. Он безвредный для людей. Ну, это специальный бензиновый опрыскиватель штилевский. Заливается концентрат и распыляется. Обычная, как она там, дезинфицирующая смесь, которая применяется у нас и на предприятии, мы дезинфицируем эти баки. Ну и сейчас в этих условиях как бы що робимо дополнительно на виїзді. Голосно про головне. З 20 березня рятувальники інформуватимуть запоріжців про можливість дотримання карантину. По всьому місту курсуватимуть спецавтомобілі з гучномовцями та будуть нагадувати людям про правила безпеки. Самі рятувальники радять під час карантину залишитися вдома, не бувати у місцях великого скупчення людей та зберігати дистанцію не менше 2 метрів. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелося виходити на вулицю. Дисципліна та виконання усіх особистих та загальних заходів безпеки є протидією поширення коронавірусної інфекції. Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. У жителя Токмацького району знайшли арсенал зброї та боєприпасів. Все це він зберігав у себе вдома. Правоохоронці вилучили у чоловіка 2 гвинтівки, 2 револьвера та значну кількість набоїв. Зброю відправили на експертизу та відкрили кримінальне провадження. У Шевченківському районі сталася пожежа у приватному будинку. З'ясувалось, що загорівся дах у селі. Приборкати вогонь вдалося майже за годину. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються. За минулу добу в регіоні запорізькі рятувальники ліквідували 23 пожежі на відкритих територіях. Вогонь пошкодив понад 6 гектарів. Для гасіння пожеж залучали 25 одиниць спецтехніки та майже 100 рятувальників. Скасування пільгового проїзду та контроль за цінами на продукти – про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. З турботою про найслабших. Запорізькі волонтери влаштували акцію з допомоги пенсіонерам. Зробити місто кращим навіть в умовах карантину. У декількох районах міста почалось висадження дерев.
Запорізька обласна лікарня може залишитись без двох відділень – госпітального та профпатологічного. Вони обслуговують ветеранів, інвалідів та чорнобильців. Через це обурені пацієнти вийшли на акцію протесту. В обладміністрації кажуть, реорганізація пов'язана із медичною реформою. Що буде із відділеннями та де лікуватимуть людей, з'ясовувала Катерина Ганжа. Під облрадою протестували учасники бойових дій різних років, колишні заводчани та чорнобильці. Причина – закриття госпітального відділення в обласній лікарні. Я це як практик на собі це попробував, проходив там постійно процедури, і для мене це важливо було. За сутки всіх швидко виписали, і коли я приїхав, і мої побратими приїжджаємо, так, а ми вже не працюємо. Як не працюємо? А куди нам йти? І людям виживати дуже складно на сьогоднішній день. І плюс ще то відділення, яке їм допомагало в реабілітації і відновленні здоров'я, тобто роднік Оазіс, який відновлював їхню життя, він сьогодні закритий практично. Схожа ситуація відбувається із відділенням профпатології облікарні. В обладміністрації зазначають, реорганізація пов'язана із недостатнім фінансуванням медичної галузі та реформами, що ініціював уряд. Реорганізація пов'язана з тим, що не вистачає фінансування в зв'язку з тим, що в нас є де медична реформа, і з 1 квітня вже будуть НСЗО оплачуватися послуги за конкретну предоставлену послугу в медицині. Тому на сьогодні прийнято рішення, що кожній людині, яка буде звертатися, яка раніше проходила обстеження в госпіталі, або це інваліди труда, будуть так само отримувати в повному обсязі в палатах підвищеного комфорту, тільки вже в окремих конкретних відділеннях. Пацієнтів такі пояснення не влаштовують. Кажуть, відділення свого часу навіть ремонтували за власний кошт, щоб ветеранам було там комфортно. А тепер фактично лишилися без змоги отримувати лікування. Ми розібрали повністю всі стінки, перестіни, протягнули водопровод, зробили там санузел, в кожній палаті туалет, душова кабіна. Повністю замінили всю електропроводку алюмінієву, яка там не відповідала ніякій дійсності. Там більше 200 метрів мідного кабеля. Повністю замінили всю проводку. Ми вважаємо нашою робочою групою, що можна винайти кошти, оскільки мова йде про 4,5-5 мільйонів гривень на рік. Це не така велика сума для обласного бюджету, яка перекриває всі необхідні заходи. В обласному департаменті охорони здоров'я та у самій лікарні ситуацію поки не коментують. Ветерани вже написали звернення до облради із проханням знайти кошти для забезпечення стабільної роботи обох відділень та зупинити їхню реорганізацію. Катерина Ганжа, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Підвези медика на роботу. Таку акцію ініціювали запорізькі водії. На час карантину допомагатимуть медперсоналу дістатись лікарні. Аби отримати допомогу, медичні працівники мають за посиланням у Вайбері та Телеграмі вписати свої дані, а також вказати місце та час відправлення, пункт призначення та свій номер телефону. Учасниками акції вже стали 60 медиків. Залишитися на час карантину вдома закликають запорізьких пенсіонерів волонтери. Аби люди літнього віку менше виходили на вулицю, активісти допомагають їм продуктами. Пакунки із товарами першої необхідності розвозять по будинках, де мешкають пенсіонери, люди з інвалідністю чи одинокі містяни, які мають проблеми зі здоров'ям. У пакетах олія, макарони, крупи, квасоля, соуси, майонез та джем. Також у пакунку є і медична маска. Протягом дня активісти планують побувати у близько сотні осіб. Ми всі повинні допомагати ближньому своєму. І чим більше людей буде оказувати таку допомогу і взаємодійство, да, якщо проживають рядом пенсіонер, яким видно, якому необхідна ваша підтримка і допомога. Це ж так просто – передати пачку макарон або гречки. Тобто кожен з нас може цим займатися. Освіта через інтернет. У Запоріжжі у зв'язку із карантином на дистанційному навчанні перебувають близько 90 тисяч учнів. Вже протягом тижня школярі вчаться онлайн. Як відбувається цей процес за новою системою, дізнавалась Юлія Демиденко. Пусті класи та коридори – так виглядають всі запорізькі школи. Тепер діти навчаються дистанційно. Вчителі розповідають, що для цього використовують спеціальні платформи, через які учні виконують та надсилають завдання.
Программа Google Class, то есть она предполагает, если это тестовая работа, например, она автоматически считает, и вы просто нажатием кнопочки, кликом одним отсылаете, потом только предварительно нужно забить правильные, понятные ответы. Вот, она отсылает, рассылает детям правильный ответ. Поэтому электронные журналы ведем. Є можливість зв'язатися з вчителями і по відео. Педагоги кажуть, з початком карантину їм довелося опанувати нові технології. В цьому їм допомагали викладачі інформатики. Такі ж лекції з інструкціями отримали і самі учні. Педагоги підтримують зв'язок із батьками у месенджерах. Перш за все, я би хотів наголосити, що карантин – це не канікули. Це і нашим учням-вихованцям, це і їх батькам. Тому я прошу, перш за все, обмежити своє пересування по вулиці, не тільки обмежити, але й виключити всякі прогулянки, крім тих походів, які насправді необхідні. Під час дистанційного навчання педагоги слідують шкільній програмі. За такою системою працюватимуть до кінця карантину. Юлія Демиденко, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Подарувати місту нові легені. Такий екологічний внесок у довкілля Запоріжжя вирішили зробити в Олександрівському та Хортицькому районах. Спільно висадили близько 80 дерев та кущів. До екологічної акції долучилися і наші журналісти. Деталі у сюжеті. У руках лопати, відра, мішки з тирсою, на обличчях захисні маски. Співробітники Олександрівської райадміністрації вийшли на неофіційний суботник. Долучилась до заходу і Яна. Каже, висаджує дерева вже не вперше, адже така добра справа піде усім на користь. Хорошо, що проводять такі мероприятия. Вот, висаджуються нові дерева, сподіваюся, вони будуть рости. Біля будівлі райадміністрації висадили близько 15 саджанців берез. Попри карантин, вирішили організувати таку міні-акцію власними зусиллями. З соблюденням всіх мір безпеки і предосторожності, які предписуються карантинним режимом. Тому от, тільки працівники районної адміністрації в кількості менше 10 чоловік от, потихонечку зробимо добре діло. Нові насадження з'явилися і в дворі однієї з багатоповерхівок, розташованої в Хортицькому районі. До їхньої висадки долучились мешканці. Прийшли з відрами та лопатами, аби озеленити прилеглу територію. Кажуть, не змогли залишитись осторонь такої благородної справи. Для общества нашого жильців всіх наших квартир. Там посадили, допустимо, жасмин, буде пахнути. Це ж добре, нові старі дерева. Немножко кронировали, нове посадили, пусть ростуть, кислород дають людям. Дуже б хотілося, щоб люди, живучі в цьому домі, почаще присоєднялися до таким мероприятиям. То ли це буде суботник, просто вийти двор убрати. Загалом посадили зо 30 дерев і стільки ж кущів. Їхнє придбання обійшлося майже 3000 гривень. Зокрема, тут ростимуть липи, горіхи, клени, а також жасмин і магонії. Придбати зелені насадження допоміг депутат міськради Олег Корольов. Дерева висадили в рамках всеукраїнської акції. Щоправда, через карантин її проведення перенесли на інший час. Але дерева придбали заздалегідь, тому й не стали чекати. Заохочення гарне і ідеологічне, щоб люди самі долучалися до того, щоб свій двір робити краще. Бо ці дерева – це ж саджанці, вони десь через 4-5 років тільки виростуть і будуть якось там гарно виглядати. Коли разом щось робимо, якусь роботу і на благо міста або на благо навіть свого двору, ну це добре, це людей об'єднує. Висадили частину з цих насаджень і біля дитячо-юнацького клубу «Супутник». У такий спосіб вирішили започаткувати створення живого зеленого паркану навколо закладу. В результаті того, що постійно ламалась каналізація і чинили труби, дерев'я всі, які на території клубу школьників були, вони були викопані. Вот. А особливо літом, коли у нас тут дитячий лагерь для діток, не вистачає вот какого-то уголочка, щоб нам забора живого, щоб він захищав від проїжджої частини. Тому плануємо з допомогою Олега Ніколаєвича посадити живий забор. Це буде і красиво, і надіжно, і екологічно. На цьому мешканці багатоповерхівки зупинятись не збираються. Кажуть, озеленюватимуть подвір'я і надалі. Олександра Прошина, Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Сергій Регеда, телеканал ЗЕТ. На цьому у мене все. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей на телеканалі ЗЕТ.
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю вас! У вищій лізі Запорізької любительської футзальної ліги відбулись матчі 16-го туру. Другої поразки в сезоні зазнав лідер Нікма. В цьому поєдинку фаворит зустрічався з четвертою командою поточного розіграшу «Віват Інвест». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Обидва колективи гостро атакували, але надійно зіграли воротарі. Єдиний м'яч у таймі був забитий перед самою перервою. Після серії рикошетів шкіряна куля відскочила до Валентина Кандибки, який упритул розстріляв ворота Нікми. В другому таймі лідер вдався до тактики чисельної переваги, періодично змінюючи кіпера п'ятим польовим гравцем. Це принесло свої плоди на 30-й хвилині, коли після діагонального пасу Дмитро Харченко опинився перед незахищеним кутом воріт. Але ця ж тактика через 4 хвилини принесла їм і проблеми. Обрізка на чужій половині поля призвела до того, що Віталій Гончаров відправив м'яча у порожні ворота. 2-1 – перемога «Віват Інвеста». Незважаючи на цю поразку, Нікма зберегла лідируючу позицію в чемпіонаті. Її відрив від найближчого переслідувача складає 3 очки. Запорізький гандбольний клуб «Мотор» пробився до півфіналу Кубка України. В рамках 1/4 для чинних національних чемпіонів завдання вийти до наступної стадії не було складним. Адже суперником був колектив із ліги рівнем нижче, а саме «Мотор Політехніка ЗАП». Детальніше про двобій розкажуть наші журналісти. Чвертьфінал Кубка України з гандболу звів між собою чинного володаря трофею «Запорізький мотор» із його фармклубом із вищої ліги «Мотор Політехнікою ЗАП». Молодший брат національного чемпіона лідирує у вищій лізі. Втім, 1/4 фіналу проти «Мотора» для підопічних Сергія Серенка означала кінець поточного розіграшу без бажаного фіналу чотирьох. Да, ми хотіли бути в фіналі чотирьох. Ну, жребий нас вів вже в який раз зі старшим нашим братом. А так, в принципі, как бы мы расстроились то, что попал нам мотор, но с другой стороны обрадовались, потому что с такой командой сыграть 2 игры – это дорогого стоит. Єдине, на що могли розраховувати бронзові призери минулорічної Суперліги та Кубка України – це набуття досвіду. У стартовий ігровий день на майданчик вийшла переважна молодь «Мотора» та гравці, що отримували менше ігрового часу у Єврокубках. Максима Бабічева, Айдена Самалашинскаса, Дмитра Дорощука та капітана Захара Денисова не було в заявці. На задньому рубежі протягом всього матчу вахту ніс Максим В'юник. Да, и обкатать молодежь, и, скажем так, вылезаться раны несколько после этого международного турнира, который закончили позавчера, и хотели посмотреть нашу, скажем так, ближайшую молодежь, на что они способны, где мы можем на них рассчитывать и так далее. Так что сегодня, ну, Юник отыграл всю игру, я даже не планировал без екстрених нужд включать КМКА. Зі старту тайму розпочалася перестрілка з обох сторін. Захист «Мотора» з особливою увагою стежив за Тарасом Міноцьким, який досить часто їх підсилює в іграх внутрішнього чемпіонату. Підлеглі Гінтараса Савукінаса втрачали багато своїх моментів та не всі шанси реалізовували і забівці. Адже свою команду нерідко рятував молодий Максим В'юник. Задня лінія хорошо поставлена, броски сильно бросают, забивают, что самое главное, воротари тоже молодые, с хорошими данными, отбили много бросков, скажем так, это комплимент им и, скажем так, небольшой упрек моим игрокам из-за качества бросков. Нічийний рахунок 6-6 змінився на 9-9. Лише ближче до кінця тайму зусиллями Олексія Ганчева та Матеуша Куса, що підсилювали молодь, «Мотор» встановив перевагу в 2 м'ячі, яку і втримав до перерви – 14-12. На старті другого тайму на майданчик вийшов кращий снайпер цьогорічної Ліги чемпіонів – Борис Пуховський, який роздавав результативні передачі направо і наліво. Виснажені забівці вже нічого не могли протиставити старшому брату, який наступав. У «Мотора» з'явилася перевага спочатку у 5, а згодом і в 9 м'ячів. Підсумок першого матчу чвертьфіналу Кубка України з гандболу – 36-27 на користь «Мотора». Україна не єдина країна, де, скажімо так, різниця між ведучими клубами і іншими доволі таки велика, к сожалению. ЗТР сошел с дистанции, ЗТР, я знаю, неплохо, мы состязались в Балтийской лиге, это команда хорошего уровня. У другому матчі дива також не сталося, і «Мотор» здолав молодшого брата 44-21, організувавши собі путівку до фіналу чотирьох Кубка України. Та коли він відбудеться, та чи відбудеться взагалі, питання відкрите.
Комітет із проведення та організації змагань Федерації гандболу України вирішив призупинити чемпіонат України серед команд Суперліги та Вищої ліги. Це пов'язано з ризиком поширення коронавірусу. Відповідно, найближчий матч «Мотора» із ЗТРом, який був запланований на 21 березня, не відбудеться. Микита Карпій, Дмитро Попов, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Я бажаю вам вдалих вихідних. Будьте здорові!